Курди в Іраку рахують голоси референдуму за незалежність, який відбувся в регіоні напередодні. За даними місцевих ЗМІ, активність на волевиявленні становила близько 75%, попри тиск влади Іраку, Туреччини, Ірану та застереження міжнародної спільноти. В деяких містах іракського Курдистану за незалежність висловилося близько 95% респондентів. Втім, офіційних результатів референдуму поки що немає. Відділитися від Іраку регіон Курдистан на півночі країни прагне вже не вперше. 2 роки тому провести референдум завадила атака Ісламської держави.